Вітаю на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про головні новини просто зараз. 773 нові випадки коронавірусної інфекції виявили в Україні за добу 5 вересня. Летальних випадків 18, 457 людей одужали. У Волинській області за минулу добу виявили ще 35 хворих на коронавірус. Капітальний ремонт вулиці Дубнівської у Луцьку триватиме 2 роки. Ремонтні роботи розпочали 2 тижні тому, а 3 вересня підрядна організація розпочала влаштування шару дороги від об'їзної до вулиці Карпенка-Карого. На українсько-польському кордоні будують новий пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі. Його будівництво розпочнеться найближчим часом. Будувати пункт пропуску буде Підкарпатське воєводство, а Україна прокладе дорогу. Верховна Рада України виходить із канікул і вже у вівторок, 7 вересня, в залі пленарних засідань відбудеться відкриття 6-ї сесії Верховної Ради 9-го скликання. Про це повідомляє прес-служба парламенту. Український бізнес зібрав 18 мільйонів гривень на відновлення після пожежі костелу Святого Миколая у Києві. Нагадаємо, загоряння у костелі сталося 3 вересня між першим і другим поверхами. Вогонь швидко поширився на покрівлю будівлі. Інформація про пожежу надійшла до рятувальників о 21:49, а о 22:40 пожежу локалізували. Станом на 5 вересня до Умані на святкування Рош-Гашана прибули майже 23 тисячі паломників-хасидів, у тому числі 1730 дітей. Цілодобово публічний порядок і безпеку громадян забезпечують понад 600 поліцейських з ведного загону та понад 200 військовослужбовців Національної гвардії. На Саливонківському цукровому комбінаті у селищі Гребінки в Київській області у неділю 5 вересня стався вибух. У результаті 5 людей зазнали поранень, 2 перебувають у лікарні, розповіли у прес-службі поліції Київщини. Попередня причина вибуху – несправність одного із котлів на заводі. 7 років Мінським угодам. Сполучені Штати Америки в 7-му річницю підписання Мінських домовленостей між Україною та Росією звернулися до влади РФ. У заяві США йдеться про те, що Росія має виконати свої зобов'язання та звільнити незаконнополонених, повідомили у прес-службі посольства США в Києві. Також від РФ вимагають дозволити місії ОБСЄ проводити спостереження на українсько-російському кордоні. У Гвінеї стався збройний переворот. Президент Альфа Конде, який у 2020 році на тлі масових протестів пішов на 3-й президентський термін, заарештований військовими. Лідер заколотників виступив зі зверненням на національному телеканалі, оголосивши про розпуск уряду, призупинення дії Конституції країни і закриття кордонів. Це були усі новини. Якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11.